Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Миколайович Кубраков про стан реалізації проєктів з відбудови об'єктів інфраструктури у регіонах, постраждалих внаслідок російської агресії. Прошу. Доброго дня, шановні учасники Конгресу. Якщо коротко про 2022 рік, хотів би підкреслити, що відбудова в нас не починається зараз. Відбудова в нас почалась з перших днів війни. В пріоритеті була критична інфраструктура, в пріоритеті була транспортна інфраструктура. Це дороги, мости, залізниці, енергетика. Все це не з'явилось просто так, все це відбувалось, робили реальні люди. Багато людей в нас постраждало, є загиблі, сотні загиблих залізничників і дорожників за минулий рік. Тому все це було зроблено в минулий рік в важких умовах і дозволило нам підтримувати військову логістику і гуманітарне постачання гуманітарної допомоги і підтримати нашу економіку. Наступний слайд, якщо можна, 23-й рік. Якщо говорити про пріоритети цього року, підемо по секторах. Енергетика – це будівництво, вже згадав Денис Анатолійович, це будівництво об'єктів захищеної енергетичної інфраструктури, це перш за все нові підстанції, щоб ми в наступний зимовий період пройшли спокійно і без таких проблем, які ми мали в цьому році. Цей проект ми вже розпочали, на цей проект вже є частина фінансування. Ми показуємо потребу і ми показуємо, що вже в нас є на цей рік, але багато проєктів, які вже підтверджені нашими партнерами, як згадував Денис Анатолійович, наприклад, енергетичний проєкт і підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, але вони ще в нас не підписані на рівні документів. ЖКХ – це, знову ж таки, водопостачання та на півдні нашої країни, відновлення систем воду, тепла, газопостачання в деокупованих громадах. На це теж ми виділяємо кошти, на це теж ми знаходимо і структуруємо на цей рік. Наступний слайд. Транспортна та соціальна інфраструктура. Знову ж таки, продовжуємо ремонт ключових мостів, ключових залізничних колій, ключових залізничних мостів. Розширюємо наш експортний потенціал на кордонах. Це нові пункти пропуску, це нові залізничні лінії, це розширення доріг. На це теж вже є багато чого структуровано в наших коштів, в наших спільних проєктах з МФО. Окремо згадувалася спецтехніка. В нас є проєкти по громадському транспорту. Ми розуміємо, що в нас є багато громад, в яких нема зовсім громадського транспорту. Ми розширимо ці проєкти на спецтехніку. Ми бачимо, що ми можемо, ми передаємо вже. Але насправді військові потреби теж були великі, вся спецтехніка, яка була на наших підприємствах, ми її майже всю повіддавали. І все, що можемо, продовжимо. Якраз Павло Кириленко добре це знає, Донецьку область. Що стосується житла, три великі програми, і вони вже запрацюють не колись, а вже незабаром. У нас є прийнятий законопроект 7198, повним ходом ми доопрацьовуємо дію, повним ходом ми доопрацьовуємо всі підзаконні акти. Закон ще не підписаний, але акти в нас вже, проекти зроблені, ми на уряді будемо їх розглядати в найближчі дні, тижні. Все це з квітня запрацює. Дрібні ремонти. Ми запропонуємо механізм єПідтримки через дію, так як ми до війни робили, коли стимулювали вакцинацію, коли давали додаткові стимули нашим громадянам. Все це теж вже допрацьовується, все це теж в кінці цього місяця ми запускаємо. У нас вже є перші кошти від наших міжнародних партнерів і, як згадав Денис Анатолійович, в нашому фонді ліквідації наслідків збройної агресії від Російської Федерації. Що стосується соціальних об'єктів, теж обираємо разом з місцевими громадами, разом з військово-цивільними адміністраціями, разом з профільними міністерствами. Такі об'єкти, як медичні заклади, як заклади освіти, те, що потрібно, те, що не потрібно в їх план. Є. Просто пріоритети. Ми не можемо зробити все, ми робимо те, що пріоритети визначаємо разом. Тут нам можлива думка і громад, органів місцевого самоврядування і, звичайно, наших обласних. Тому це є, і на це є кошти. Знову ж таки, минулого сесійного тижня були проголосовані відповідні зміни до бюджету, тобто ми вже можемо використовувати кошти Європейського інвестиційного банку на ці потреби. Як тільки закон підписаний, ми починаємо ці гроші доводити до громад. Наступний слайд. Законопроект 7198, тут дуже коротко.
механізм, ми про це багато говорили, в дія заявки, далі комісія з розгляду питань щодо надання компенсації протягом 30 днів підтверджує, верифікує всі ці збитки, приймає рішення щодо компенсації. Далі видача житлового сертифікату, людина може їм розпорядитись одразу, може потім. Наступний слайд, будь ласка, я розумію, що часу нема. Яка роль органів місцевого самоврядування? Якраз при ОМСах будуть створюватись комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. І такий досвід був до 24.02 виключно в Донецькій, Луганській областях. Ми будемо разом з вами це проводити, навчати. І знову ж таки є потреба, щоб всі органи місцевого самоврядування підключались до реєстру зруйнованого майна, тому що на сьогоднішній момент це 500 громад підключились з 1500. Потрібно підключатись, заповнювати, вносити дані. Вони нам всі потрібні в нормальному, адекватному вигляді. Наступний слайд. Ну, пропускаємо. Є великі потреби. Коротко тут хотів єдине що сказати, що більшість проєктів, які зараз будуть фінансуватися, ми робимо з міжнародними фінансовими інституціями. Ми розуміємо, що не в всіх громадах є компетенції впровадження цих проєктів. Ми будемо з вами це працювати, робити. Наступного тижня ми починаємо з 10 перших областей. Там, з вівторка ми сідаємо і по кожному проєкту, по кожному напрямку показуємо вимоги до цих проєктів. Вони трохи відрізняються від тих, які в нас були. Тому що ми повинні це максимально швидко зробити. Наступний слайд. Децентралізація, законодавчі ініціативи. Є два законопроекти, які потрібні для майже повного завершення процесу децентралізації. Ми їх багато проговорювали і з профільними асоціаціями, і з Офісом Президента, і з органами місцевого самоврядування. Будемо їх розглядати, будемо їх просувати. Я думаю, що в цьому році все, що можемо, в цьому напрямку ми приймемо. Знову ж таки, з залученням всіх наших міжнародних партнерів і всіх наших ключових стейкхолдерів. Наступний слайд. Окремо щодо от якраз підготовки всіх цих проєктів відбудови, є вдалий досвід офісів реформ, які існували багато років при міністерствах. При всіх, кожному міністерстві є офіс реформ, вони і зараз існують. Ми хочемо таке саме робити на рівні громад. Нас в цьому підтримують всі наші ключові міжнародні партнери. Ініціатива була якраз від уряду Канади, але підтримують європейські країни. Ми це точно в цьому році будемо робити, це запроваджувати, тому що така допомога потрібна, знову ж таки, і органам місцевого самоврядування, і нам, це наші, якраз, ми пришвидшимо їх інституційну спроможність щодо підготовки цих проєктів відбудови, розробки комплексних планів розвитку територій. Дякую.